Аби виконати все ідеально, вони грають пісню за піснею, а танцюють просто без перестанку. І на цей раз мене уволили. Фізичні нагрузки, звісно, присутствують, прогони, постійні відробки номерів. Менш ніж за 3 тижні цим артистам доведеться дати складну концертну театралізовану програму «Висоцький перерваний політ». До шоу-програми залучено більше 10 професійних акторів, танцюристів та оркестр. Від такого розмаху і масштабу діляться артисти навіть трохи лячно. Адже відповідальність на кожному величезна. Хочеться, в першу чергу, прожити це по-настоящему спектакль, передати всі емоції, які внутрі. Хочеться, щоб ще наглядно це проникло зрителя ще більше. Втім, режисер програми запевняє, усе працює як годинник, навіть під час репетицій. Я порівнюю виставу і репетицію з пароплавом, який виходить там в море, і машиніст дивиться, що працював двигун, капітан дивиться, лоцман дивиться своє, матроси дивляться за чистотою і тому подібне. Кожен відповідає за свій окремий шмат роботи. І тут, якщо все налагоджено, все організовано і обумовлено на початках, то немає проблем. Тут є пісні, які співають покоління. Вірші, які пронизують до глибини душі, і теми, які завжди актуальні у нашому світі. Саме так описують програму постановники. І цим шоу змусять замислитись кожного. Ми стараємося показати, доказати зрителю, наскільки можна любити, чекати, наслаждатися, боротися за кожну секунду, протистояти від суспільства, багатогранність. Да, спектакль непрост, но в этом заключается философский и творческий процесс. Побачити довгоочікувану виставу на великій сцені запоріжці зможуть вже у вересні. Дуже хочемо побачити глядача. Ми скучили за глядачем, тому я всіх запрошую. Приходьте 19 вересня в концертний зал «Глінка» о 19. Ми очікуємо з нетерпінням зустрічі з вами, наш любий і шановний глядач. Мирослава Бондаренко, Станіслав Росік, ТВ5.